До Нового року залишилося вже менше місяця. Передноворічна феєрія вже почалася. На головній площі нашого міста вже встановили величезну ялинку. Я також вирішила допомогти у цій підготовці. Підготовка до Нового року – це ціла наука. У чому зустрічати, що приготувати, що подарувати? Ось про що думає абсолютна більшість жителів планети в передсвяткові дні. Золоте правило свята – той встигає, хто нікуди не поспішає. Тож, аби передноворічна феєрія не перетворилася на години, проведені в чергах, чи перегони за подарунками і продуктами, за підготовку слід братися заздалегідь. Чи охопила жителів нашого міста новорічна атмосфера? Та як вони готуються до зустрічі свята? У мене троє внуків, збираємося, плануємо в парк поїхати. Тут дуже красиво, на площі ёлочка, дуже велика, красива. Будуть машинки, сказали, лошадки. От у мене їх двоє, приїдемо, подивимося, покатаємося. Дай Бог, щоб була хороша погода. Чотири роки я тут побувала вже 10 разів. Я знаю це місто, бо вчуся тут грати на піаніно. Це вперше, коли я приїхала до Харкова, в якому не йде сніг взимку. Це дуже дивно. Одного разу я отримала на Новий рік дуже класний подарунок – поїздку до Нью-Йорка. Це було надзвичайно. А ще один Новий рік я провела тут, на Україні. Мене дуже порадувала кількість їжі на столах. Це, скажімо так, відчетна точка, коли от, все закінчилось, ти можеш порозмишляти над тим, що вже случилось, і почати робити щось нове. Вот. Очень символичная, конечно, такая граница, по сути, еле заметная и очень условная, но, тем не менее, ночь без сна, официально разрешенная государством, позволяет тебе вот действительно задуматься о прожитом, подвести итоги. Новый год, ну это какое-то волшебство, это семейный праздник. Естественно, загадываем желания, чтобы все в новом году сбылось. Начали готовиться. Покупаем наряды, особенно малышки. Хотим, чтобы выглядела красиво, чтобы ей запомнился праздник. Одні ламають собі голови над тим, де, як і з ким зустрічати Новий рік, інші поспішають зіграти весілля, аби увійти в Новий рік як одна ланка суспільства, як одне ціле. Это наше любимое время. Мы хотели сфотографироваться возле новогодней ёлки, поэтому, ну что за свадебные фотографии без новогодней ёлки, собственно? Не залишайте приготування на останній день старого року і пам'ятайте, що очікування свята буває приємнішим за саме свято.